Весна видалась багатою на шахматні турніри для Харкова. Так, у Харківському національному університеті внутрішніх справ розіграли кубок ректора. Інтелектуальний двобій присвятили сторіччю підготовки охоронців правопорядку в області. Цікаво, що виш називають чи не найактивнішим у цьому виді спорту в місті. І за його прикладом профільна федерація хоче відрадити шаховий чемпіонат університетів Харкова. У нас в Харкові було 22 вуза, от і всі абсолютно грали до єдиного. Була система чітко отлажена. Вот, и проводили в течение года, турнир проводился. Вот, и очень интересно, составы были большие, потом почему-то это спустили на нет. Цьогоріч серед учасників кубку стало більше дівчат-шахісток. Сначала с компьютером играла, как-то заинтересовала эта игра, а потом уже и за район играла, призовые места выигрывала, а сейчас как-то предложили за університет этот играла. І поки студенти та курсанти змагалися за звання переможця у Харкові, за шахівниці сіли ще більш юні спортсмени. Місто приймає фінал чемпіонату України з шахів 2017 року. Його учасники – діти та підлітки до 18 років. Мені 7 років, я люблю шахмати, тому що це битва умов. Що ти хочеш досягнути? Який успіх хочеш досягнути в шахматах? Ну, стати гроссмейстером і чемпіоном міра. Фінал чемпіонату проводиться за підтримки громадської організації «Chess Fund» та президента Харківської обласної федерації шахів. А особливою гостею змагання стала чемпіонка світу та Європи, харків'янка Анна Ушеніна. Доказали федерації, що у нас є умови, можливості провести турнір на найвисокому рівні. Вони вивчили всіх претендентів і зупинилися на Харкові. Дуже рада, що цей турнір проходить в дуже хороших умовах. Змагання проходять у дисциплінах класичні шахи, швидка гра та блискавична гра. Перший та другий призери чемпіонату в дисципліні класичні шахи отримають право виступати в чемпіонаті світу та Європи 2017 року у цій номінації. Урочисте закриття та церемонія нагородження відбудеться вже 13 квітня. Анна Черненко, Тетяна Ткач, Вісті.